Рексай Джангл. Найкраща дівчинка. Пікаємо Рексай. А пікаємо ми тому, що що? Дивіться, що є. Останній скінчик на Рексай. І не просто останній скінчик на Рексай. А ще й з зеленою хромою. Єба. Вона і так виглядає мегапотужно. А тут... Дивіться, який кайф. І вона ще з землею зливається. Прям ідеально. Якщо ви теж хочете такий скін, я спільно з Legends.ua починаємо збір на ЗСУ. І розіграємо серед донатерів 5 скінів на первісну Рексай з емеральдовою хромою. Деталі будуть в описі чи в моєму телеграм-каналі. Муа! Хто забрав кіл? Квейн. Непогано. Хочу я і зараз на топ давати забрати там кінча. Fuck! Та вбити його, в нього ніхуя нема, господи. Мою жабу могли б не вбивати. А, вони не вбили. Тоді питань нема. Ісус, спокоїться. Блін. Окей. Упс. Упс. Йоне. Міг би я. Well. Ладно, ми розмінялись. Його джангл не мій джангл. Мені треба йти на базу. Я не хочу йому віддавати, хочу віддавати всіх грав. У нас, в принципі, є один грав. Все ще на мені. Ви знущаєтесь? Алло?
Ну. Важкувато якось. Венчі свідить не в себе. Ну що, в мене бот виграє. І мені далі треба грати від боту. Найс, поїде. Нойс. Так, скоро з'явиться дракон. Я краще через базу візьму боті. Візьму це. І через базу буду йти до дракона. А, це... Ладно. Я не полізу далі. Я краще піду заберу дракона. Я міг би ультанути і забрати її. Пак! Ти кудись взагалі не в ту сторону побігла. Вирішила втекти від мене. І на дракона. А! Хто поставив сюди цей портал? Easy game, easy life, easy clap. Rek'Sai OP. А з тим скіном так взагалі.
Дайте мені в когось плюнути. Ну! МФ зайшла в прям в мілі рейндж. Ми можемо закінчити цю гру? Дякую! Дякую! 22 тисячі демеджу. Знову відтанчив більше за всіх, ну, окрім Свейна. Непогано. Але скінчик, скінчик кайфовий просто. І якщо ви хочете отримати такий скінчик, знову ж таки нагадую, що ми разом з Legends.ua зараз розігруємо 5 таких скінів за донат на ЗСУ. І деталі в описі. Така гра. Така гра.